я чого поступив без освіти, все, в мене хороше око. І я гарно виліпив портрет, тому що навіть ходили дивитися з інших майстерні, три майстерні у нас було, інші дивитися, ходили, ну і хвалили, я думаю, щиро, ну, о, а мені ставлять трієчку за нього. І це мене вбило взагалі. Це такий шлях трудний, ну, ламати стереотипи, о. Але, як казав Махатма Ганді, спочатку з тебе сміються, потім з тобою борються, а потім ти перемагаєш. Я десь зараз знаходжусь, думаю, між першим і другим. Коли ви взагалі зрозуміли, що хочете бути скульптором? Чи пам'ятаєте цей момент? Справа в тому, що діти малюють всі, ліплять всі, ну, навіть в селі такому, ну, глухому, як в мене. О. Але то, що я завжди малював, різав по дереву, ліпив, але то, що я буду скульптором, я не знав. А в класі в 9-му вислали до нас в село, вислали чоловіка, директором школи наш. І разом з ним прибула його дружина, з цього директора школи, Раїса Павлівна, як зараз пам'ятаю. І вона підгодовувала всяко мене. Підгодовувала книжками хорошими, красивими, бо я ж не цього всього мало було. Я там поїду в обласний центр, да, полажу по магазинах, а там нічого такого нема. О, а в неї були хороші альбоми по мистецтву, вона мені давала їх, давала дивитися. І в 9 класі ми поїхали в Москву на екскурсію. І була в нас екскурсія на Красну площу. О, йдемо ми на Красну площу, а там стоять живописці і пишуть етюди. О, і Раїса Павлівна каже: Василь, може ти залишишся, подивися, як це робиться, ну це ж тобі цікаво. О, ну так, да, цікаво, я лишився, дивлюся, але думаю, що я там побачу, да? Це треба постояти годину коло нього, півтори, щоб побачити, що там, як. О, вони сховалися за кутом будинку, а я перший раз взагалі на поїзді їхав в 9 класі. О, я думаю, господи, ще мені в Москві загубитися. О, я за ними. Вона каже: а що случилось? Та ні, нічого. Вона каже: навірно, тобі ваяння нравиться більше, ніж живопись. Я кажу: а що таке ваяння? Ну, вона говорить: ну, висікання в камні, скульптура. А, ну, я кажу, мабуть, що так. І відтоді я почав думати, що я буду скульптором. О. Ну, може, я і помилився, тому що зараз на виставки я йду дивитися живопис. І пишу сам чуть-чуть. Да? Як кажуть люди мудрі, що шукаєш ти, те шукає тебе. І тоді, коли я закінчував школу, приходить сільські вісті, розгорнута газета, вкладиш всіх вузів України. О, я там знаходжу художній інститут. І мене не злякало там, що 9 екзаменів. Да? Я пішов, потім, правда, не поступив з першого разу, і в армію пішов. Але... Хто ваші батьки? Мама була просто різноробоча на в селі, а батько їздовий, ну він так, він числився начальником підсобного господарства, там було 5 коней і там ще один їздовий, в нього так, крохмальний завод. Вони прості люди. О, але вони розуміли, що я хочу. Я пам'ятаю, мені років 4 було, тато мені виліпив коня, двоє коней виліпив, з сірнички від пластиліну виліпив двоє коней з колесками такими, і віз, двоє коней. Я як зараз пам'ятаю, що це. Може, це навіть було поштовхом до того, що першим поштовхом до того, що я скульптором буду. Я чому питаю про батьків? Тому що в художній інститут, як і зараз в Академію мистецтв, дуже часто вступали і вступають саме діти художників, да? І їм це не секрет, що це дається легше. І ви самі кажете, що з першого разу і не вступили. Так, да, там багато дітей було, да. Ну, потрібних. Да. Це я тоді не розумів ще, що мені я виліпив красивий портрет взагалі, то в мене хороше око. Я чого поступив без освіти, все, в мене хороше око. І я гарно виліпив портрет, тому що навіть ходили дивитися з інших майстерні, три майстерні у нас було, інші дивитися, ходили, ну і хвалили. Я думаю, щиро, ну, о, а мені ставлять трієчку за нього. І це мене вбило взагалі. Я навіть не здавав екзамени далі, там, історію цю, українську мову, літературу. Я просто забрав документи і поїхав. І правильно зробив, тому що на другий рік я поступив мінімум
Головне, що не здалися. Мінімум з чотирма титанами я поступив. Там кухар такий був у нас, Шулудько, Гончаренко, Козірацький, котрих можна було вчитися. У кого ви вчилися майстерні? Чепевика. Угу. Ну, всі проходили Макогона, Сухенка, Макогона, а потім Чепевик. Вронський, майстерня Вронського, але Чепевик був тоді. Угу. Але, ну, бо інститут це вже підвищення кваліфікації. Угу. Там вже мало вчат, там, ну, чуть-чуть. О, то мені, я ж кажу, що мені пощастило, що я в роді втратив рік, а набув, я думаю, 10. Тому що мені було в кого вчитися. Там 4, мінімум 4 титани було рядом зі мною. Да? Мені там тільки оглянутися і подивитися, як вони роблять. І вже нічого не треба, да? Тому що це найцінніше, коли є середовище. Різні існують думки з приводу того, наскільки художникам було погано протягом радянського періоду. В радянські часи я міг одержати в місяць 400 рублів тільки. Я міг заробити 4 тисячі, міг 10 тисяч заробити, а одержати я міг тільки 400. От, знаєте, я їх можу нічого не робити, а 10 місяців одержувати ці 4 тисячі своїх, да, по 400 рублів. Зразу мені їх не могли виплатити, тому що, щоб не було багато. Да. Ну, це єдине, що було. А остальне, все добре було, ну, замовлення були, ну, свої. Ну, що ідеологічне воно було, так я теж від ідеології далекий. Я робив своїх жінок, робив і тоді, і зараз, і ніхто мені не заважав. Угу. Тим більше, що я не захватив радянського часу. У 89-му році я закінчив інститут, і це вже був кінець Радянського Союзу. А тоді вже пішло вже без времені, да. Тяжкі часи були. Да, тяжкі часи, да. Було таке, що лишалося в мене 50 копійок на хазяйстві, двоє дітей було, і я думав, куди їх піти хліба купити, буханку, це 50 копійок. Чи потратити на метро, до товариша з'їздити, позичити гроші. Угу. Але якось воно зразу і вихід ставався. Дзвонить замовник, треба зробити 30 ложок, десертних ложок, дерев'яних. Ну, в садочок, він хотів подарувати в садочок. Я з радістю взявся, в мене липа була, долар штука. Я швидко їх зробив, воно це марудно, звичайно, це. Але коли долар штука, і дивишся, що я місяць за 30 доларів міг прожити, а може навіть більше тоді, за 30 доларів. Що вас надихає на створення нових робіт? Тобто, які повинні скластися умови, щоб ви приступили до нової творчої роботи? Я зараз не про замовлення. Є, то все рівно, що замовлення, що це, я не розрізняю. Є два джерела натхнення майстра, тільки два, але вони безмежні. Це майстри і природа. От мені сподобалася якась річ, да, яку я хотів би в себе повішати, чи поставити, чи зліпити так. Да? От майстра якогось робота. Або натура. Да? Листочок красивий, да? Наскільки він красивий. Мені хочеться його виліпити, допустим, зробити. Так що я, допустим, в 2005 році там, мені сподобалося коліно жіноче. Да? Я до цього коліна зробив цю жінку. І в 2005 році на тріеналі скульптури я одержав за нею гран-прі. Я зрозумію, що це суб'єктивно все, да? Міг хтось інший одержати. Але я думаю, що журі відчуло, що це з любов'ю зроблена робота. А коли ви саме почали ліпити своїх жінок, да, от таких от дородних жінок, ще як ви до цього прийшли? Ще чому в інституті, не знаю. Форма розумієте, подобається? Мені, я думаю, що вищі сили дали мені розуміння всілякої краси. Да? От, да, ми жінок ми розрізняємо, да? От 90-60-90 і там 120 кілограмів. Да? Да. А от косуля красива, да? Худенька така, піджара, да? Вона скаче. Чи і бегемот. Да? Він же ж теж красивий, але по-своєму красивий. Я не рівняю там жінок до бегемота, просто що стосується жінок, то вага тут не повинна мати значення. Мені подобається, є красиві жінки худі і некрасиві, є красиві жінки повні і некрасиві. Так. Так що, ні, я взагалі це вважаю, ну, навіть свою місію якоюсь, навіть соціальною місією.
Розумієте, це коли виставка була в мене «Інша краса», як вона називалася, якраз тоді в мистецькому арсеналі проходив конкурс «Міс Всесвіт», ну, повних жінок. І вони зустрічалися з міськрадою, з Ключком, з міськрадою на моїй виставці. І по тих відгуках, які вони написали, я бачу, що вони нещасні. Да? От міс Америка, да? Найкраща жінка Америки, хоч і повна, але все рівно вона відчуває себе ну, третьосортною, да? Чи другосортною, да? Тому що вона в ній 100 кілограмів. Да? А цього не повинно бути. О. І взагалі художник це покликання художника ламати стереотипи, як в ці форми вкладаються, да? От як жир цей робить, які форми фантастичні форми це робить. І я страждаю взагалі-то від цього. Я колись на першу роботу свою, називається вона «Торс з намистом». І я виставив її на це, прийняли її на виставку. Uh-huh. Микола Білик, як зараз пам'ятаю, керував експозицією. Да. Uh-huh. О, гарно поставили, там пілон такий, там де графічний зал. Uh-huh. Пілон такий, о, на білому пілоні, і це торсик цей з намисту. І тут підбігає графік якийсь. О, і каже, я скажу мовою оригіналу, уберіть це уродство від моєї роботи. Там в нього графік стоїть. О, ну, а Білик каже, ну, якщо вам хочеться, то ви забирайте свою роботу, бо ми все, ну, у нас все так, як положено, вже складено, вибачайте. Я просто люблю це, і я це роблю. Я розумію цю красу, і я це роблю. Мені, я не можу це не робити. Да? О, через 30 років аукнулось воно. Як? Я забув, хто цей графік. А це товариш мене покликав на виставку, там три живописці було, і три графіки, і три живописці, і три скульптори. Три живописні графіки і три скульптори. Ага. О, і на цю виставку попадає той чоловік, який сказав мені ці слова. Я забув його навіть прізвище, я і так не буду його, тому що це дуже гарний художник, народний художник, дуже гарна графіка в нього. О, але він пам'ятає це, я його не пам'ятаю, він мене пам'ятає. Він каже, ну, цей мій товариш, він, ну, куратор цієї виставки, да, він організатор цієї виставки. О, він каже, от є такі скульптора, ти з ким хочеш. Він каже, та з ким не будь, тільки не з Корчовим. Казав Андрій Фанасіч, на садрагані ігли. Мій майстер по камені. Не впритик, а на садрагані ігли. Ой, взагалі це такий шлях трудний, ну, ламати стереотипи. О, але, як казав Махатма Ганді, спочатку з тебе сміються, потім з тобою борються, а потім ти перемагаєш. Я десь зараз знаходжусь, думаю, між першим і другим. Ну, а буде правильно сказати, що ви цих жінок робите, да, таких повних, тому що все ж таки у вас настільки досконала ця техніка, да, ну, академічність, якщо так можна сказати, реалістичність, що ви можете це зробити, тому що зробити таке тіло технічно дуже складно. Я думаю, що ви отримуєте задоволення від того, що ви можете таке зробити. Це само собою. Але я що хотів сказати, що в мене є і перемоги. Угу. Є перемоги. Ну, маленькі, вони, ну, дуже-дуже дрібненькі. Якась дівчина, я дивлюся інтернет часом. О, і дивився свої роботи, дивився зібрані мої роботи повністю, да, що я роблю для себе. Якась дівчинка, 200 грам, 200 грам, ну, її нік, чи як це називається, 200 грам, вона теж видно повна. О, і вона виставила ці роботи і зробила таке, ну, опитування таке, як ви відноситесь до, ну, до таких жінок. О, ну, по-всякому там відноситься, звичайно. О, але мені сподобався один хлопчина, він сказав, такі жінки мені не подобаються. А скульптури Василя Корчового, таких жінок, подобаються. Я собі думаю, ну, значить, я на правильному шляху, що, може, через мої скульптури, да, через красу, ту, яку я бачу в камені, може, зрозуміють красу цих жінок натуральних.
ми трошки так говорили, да, про замовлення, незамовлення. Все ж таки можна умовно поділити те, що ви робите, грубо кажучи, не на замовлення, да, а по своїй інтенції. І те, що робите на замовлення. Чи є оця межа, знаєте, я думаю, за яку... Що... за яку замовник не перешагне, тобто не переступить. Звичайно, є. І чим далі, тим краще, тим більше. О, що я ну як Мікеланджело, коли замовили Сикстинську, я не хочу, щоб мене там зрівнювали, звичайно, але Мікеланджело, коли замовили Сикстинську капелу розписати, він сказав папі, що я не живописець. Ну, це було дійсно катастрофа для нього. Але він настояв, тому що цей папа розумів, що краще нього ніхто не зробить. Він титан, і в нього розуміння є краси. Да? О. І йому нав'язали сюжет. Але він зробив так, що створення світу стало сюжетом для цього. Його сюжет був. Да. Розумієте? Так я нав'язую замовнику. Якщо він не нав'язується, то він просто йде. О, ну я вибачаюся. Бо замовлення то що потрібно людям. Да? О, а то, що я роблю для себе, то воно поки що в шухляду. От, ви робиться. Сказали, да, що те, що ви робите для себе, взагалі не купується. Покажу тобто... шухляду. Ні, чогось купують. Ні, кілька робіт мене купили, да. Але це так. Виключення скоріше, ніж регулярність якась. Чи повинна бути взагалі відповідальність якась у митця перед його поколіннями, перед наступними поколіннями за те, що він робить? Я думаю, що стосується етики. Етика – це... Це для священників. Для художника є поняття естетика. Тому що, допустимо, національним, да, я би взагалі заборонив середнім, як раніше Леніна не могли без освіти ліпити, я взагалі б заборонив національну з національною ідеєю твори людям низької кваліфікації. Чи публічні, в публічному просторі. Низької кваліфікації взагалі братися за такі роботи. Тому що це вийде шароварщина, це буде як дискредитація національна. Тільки генії можуть займатися да, національну тему піднімати. Я себе не вважаю генієм, я майстер просто. Ні, в мене є кілька там, от там гартований, да, є, але це випадково сталося, тому що мене надихнув мій товариш, він 1,80 м, але важить 50 кілограмів. О, він такий худий, сухий такий, мені так захотілося його зробити портрет, але, ну, зачіска, вибачай, Сергійко, зачіска, в нього не дуже красиво, да, для мене. І я зробив йому оселедець. Просто лисий, і зробив оселедець. І вийшовся козак. Це дуже потужний портрет. Да, мені він подобається, да. О, оце така, ну, українська тема, скажімо. Мені нагадав він Вільда. Ви знаєте? А Вільда, да, о, да. Я його люблю, і я його, не можу догнати, і не повинен да, я його доганяти. Да. Але ж, да, я думаю, що там нагадав. Відчувається, Вільде там відчувається в козаку. Да, ви вгадали. Часто дуже чую від вас про сучасну скульптуру, да, що це добре, але це дизайн. Що ви маєте на увазі? Я не знаю, справа в тому, що поняття дизайн-пластика, це не я придумав. Я просто користуюся тим, що це. Так. Дивіться, для 19 століття це було неприпустимо, да? Щоб, допустимо, голова, да, людини була ближча до яйця, ніж до голови. Да? Чи постать ближче до гладущика. Да? Чи, допустимо, ну, як на дверях туалету, да? Жінка, це трикутник тим конусом, гострим кутом вгору з шариком, а чоловік це гострим кутом вниз, теж зверху з шариком. А для нас це красиво, для нас це броско. Зараз для 20-го, для 21-го століття це припустимо. І навіть добре, щоб робота, ну, допустимо, постать була настільки узагальнена, да, чи спрощена до геометрії. А що можете сказати взагалі про сучасну скульптуру? Ну, ви ж знаєте приблизно, чим займаються колеги, чим займаються молоді скульптори? Яке майбутнє найближче пророкуєте скульптурі? Я оптиміст, і я думаю, що навіть якщо на цю площадку подивитися, то це оптимістично. Хай це надгробки, але це скульптура. Мікеланджело теж робив надгробки, мало в нього було світських робіт. І багато, і, ну, художників, розумієте, художників не повинно бути багато. У нас чергова була на перспективні 8.
Така жіночка не показна, повненька така жіночка, простенька жіночка. А вона, виявляється, була головним інженером на якомусь військовому заводі. Вона дуже розумна. І вона каже: «О Боже, як вас наплодила багато радянська влада, що ви будете робити?» І я дуже оптимістичний, дуже багато прекрасної молоді. Да, от в мене, допустимо, такий Данило Ровенчин. Він закінчив 2 роки, рік тому закінчив цей. Він вже зробив кучу робіт, пам'ятник з 4-го курсу, ще на 4-му курсі зробив пам'ятник це в Білу церкву. Красивий дуже. О, кілька надгробків прекрасних зробив. Творчих робіт М-17 в нього закупила недавно дуже багато. Так що я дуже з оптимізмом дивлюся. О, тут от навіть в мене тут працює дівчинка на цьому. Це коли я зробив виставку цю «Інша краса». І написав, що а хто хоче поспілкуватися ближче, то приходьте, перспективна 8, майстерня 38. О, ввечері дзвонить дівчинка, ви запрошували в майстерню. Запрошував, значить приходьте. О, приходить дівчинка, така невисока, принесла мені подарунок, картину, пейзаж. Професійно зроблений. Вона, виявляється, вона вчиться на курсах живопису і у вашого чоловіка на скульптурі. О, що мене вразило, Аліна. Аліна Роботягова. Що вразило мене, вона розкриває свій альбом. О, і там начерків, мабуть, 15 з моєї виставки, моїх робіт. Це мені дуже приємно, звичайно, було. Ти моя колега, то можеш прийти, в мене тут є місце, є камінь, я тобі дам камінь. І вона прийшла, принесла голову, Ваня взяла вашого голову Венери, класно його вирубала, цю голову класно вирубала. О, вона мені допомагала робити от надгробок оцей. Дві деталі серйозні дуже, дуже серйозні деталі вона вирізала. А зараз робить, вон там я вам покажу потім, зробить поросятку. Не поросятку, а морську свинку. Дуже гарно, як для другої роботи. Та ні, та й господі, є що і 20-ту роблять, і похабніше, от і побачите. Тому що це дано свише. Головне хотіння, щоб дитина стояла і 8 годин чи 10 годин стояла і шліфувала це поросятку. Приходить до мене хлопчина, Данило Книшук такий. Угу. Приходить до мене цей, мене направили до вас. Він приїхав з Івано-Франківська, він художню школу закінчив, приїхав в спілку художників, на виставку зайшов, і каже: «Порадьте мені, дайте мені телефон найкращого скульптора в Києві». Цікавий запрос. А це був 96-й рік чи що? Якраз мені дали гран-прі на тріаналі скульптури. Ці жіночки що? Раз гран-прі дали, значить він найкращий. Вони дають мій телефон. Він каже: «Хочу вчитися у вас». Я кажу: «Данило, я не набираю учнів, але якщо ти хочеш, ти можеш приходити до мене консультуватися. Це важливо. Я ж не буду там, студії». О, йому дуже багато дано від природи. Є такий Шавалік Дановський теж, це мій колега, теж колега. Молодші. О, і це вони з 13 чоловік, там було перший портрет був, 3 п'ятірки було. І з цих 3 п'ятірок оце в Валіка і в Данили було. Я тут думаю, що може щось трошки і я мав, моя заслуга в цьому є. Хоча їм дуже багато дано від природи. Вони сповідують, то саме, що я. Реалізм, скажімо так. Академічний підхід до скульптури, так. Да. Яка найскладніша робота? Емоційно чи технічно, яка була у вас? Так що? Ні, коли ти ввійшов в свої двері, такого не існує. У всіх різні дуже формати роботи. Хто, наприклад, працює тільки на симпозіумах, хтось робить тільки замовлення, хтось робить тільки замовлення, там, наприклад, я не знаю, якісь декоративні, хтось робить, наприклад, надробки, хтось робить там сади щось, таке теж декоративне, хтось робить тільки авторське. Ви для себе от обрали свій шлях, у вас переважно, я так розумію, надгробки і ваша авторська скульптура. Чому ви, працюючи в камені, не працюєте в симпозіумному форматі? Здебільшого. В симпозіумному форматі, розумієте, по-перше, симпозіум – це вже залежність.
да, від того, хто от мене не запрошують просто. Угу. От ви запросили, я згодився. А в радянські часи, в радянські часи я на одному симпозіумі був. Це Чепелик, Царство Небесне. Сінкевич і Косткевич в 91-му році вони не змогли поїхати на симпозіум в Тернопіль. О, то Чепелик запропонував мені. Я можу навіть пожалітися трошки, да. Да. Пожалітися, да? Може, звісно. Це ми коли на першому курсі ми були на будівельному загоні на Сахаліні. О, було 15 архітекторів і 3 скульптори, і один живописець, який теж скульптор. 4 скульптори були. О, ми там робили дитячі площадки. Ми працювали з 8 до 8 скульптора. Працювали з 8 до 8. О, архітектори працювали, скажімо, з 11 до 3. О, і коли вже ми закінчили, ми заробили відсотків 80, може 90 грошей заробили скульптори, звичайно. Але не в цьому справа, що це ми команда, розумієте? Але я кажу цьому Дмитру, який голова нашого вроді цього будівельного загону, кажу: Діма, дивися, ми працюємо по 12 годин, да, в день. Ви працюєте по 4-5 годин в день. Ну, мабуть, що не можемо ми одержати однакові суми. О, він це послухав, ми одержали по 1000 рублів, це офігенна сума, велика, пардон, сума на той час. О, моя мама тоді одержувала там 80 рублів, директор заводу 200. О, а архітектори одержали по 800 рублів. Ну, теж непогано. Да. О, і там був Лев Сінкевич, про мертвий вже погано не можна говорити, але тоді батько його займався симпозіумом від спілки художників, і від нього залежало, хто поїде на цей симпозіум. Uh-huh, uh-huh. Ну і Льова сказав, этот склочник ніколи не поїде на симпозіум. Ви працюєте з каменем, взагалі це дуже тяжка робота, я це розумію, як дружина скульптора. І дуже цікаво, як ви себе тримаєте в тонусі, як виглядає ваш робочий день, та, от що ви робите протягом робочого дня, і як себе тримаєте в тонусі і в здоров'ї? Я думаю, що якщо людина війшла в свої двері, якщо вона займається своєю справою, то їй не треба відпочивати дуже. Так, я нічого спеціального, нічого. Скільки годин працюєте на день? Ну, скажімо, з 9 до 6 я працюю тут. Угу. Просто, що я можу і довше, але це ціле літо і майже без вихідних. Просто я думаю, що це не треба цього робити. Треба дати організму відпочивати, звичайно. Не піднімає це ранком, що я хочу то крило зробити сьогодні, да? Допустимо, чи то пір'їнку то сьогодні зробити. Оце мене піднімає, це мене тримає. Бо коли ти йдеш отак охлялий на роботу, що чекаєш кінця робочого дня, тоді це треба відпочивати, звичайно, і який може бути настрій, яке може бути здоров'я тоді. А це хобі, да, в мене, слава Богу. Це моя заслуга, теж думаю, що моє хобі збігається з роботою. Я себе горжу собою за це.